Ніколаївка, міліція. Алло, Да. скажіть, пожалуйста, скільки годин? 10 годин. А? 10! 9. 10! Да. 9 чи 10? 10! 10? Да! Да. Да! Ой, не чує баба. 10! 9. Ні, 10! 10. Да! Да. Да! 10. 10! Алло. 10! 9. Ні, 10! Ой. А, Перезвони ще раз! без 29. 10! Ой, баба не, 10! баба не чує, глуха як тетеря. Я вже поняв. Ну так, а скільки? Без 10... 10! 9, да. Ні, 10! 10. Да! Да. Да! Рівно 10. Без 20! Без 10. Да! Ой, спасибо. До побачення, спокійної ночі вам! Без 10, да? Да! Да? Да! Ну, спасибо.